багато зараз питань і ветеранів, а то і тих людей, які зараз воюють, і їхні сім'ї тут залишилися. І ті чиновники, які у нас зараз в області, і взагалі по Україні, і в Києві сидять, з ними дуже тяжко якісь питання вирішувати, якщо ти відокремлений, не маєш якоїсь сили за собою, маю на увазі. І саме для того вирішили об'єднатися, щоб одним спільними зусиллями вирішувати нагальні проблеми і загиблих сімей загиблих, і тих людей, які зараз воюють на сході, і тих, що зараз прийшли і поранені, і просто демобілізовані. Ну, тільки якщо ми об'єднані, тоді ми сила. Але ми проти тих умов, які нам пропонують на рахунок об'єднання. Вже другий раунд переговорів сьогодні відбувся, і, на жаль, ми не побачили ніякого конструктиву, а тільки один посил, що давайте об'єднуватись. Не яким чином. Ми, наприклад, сама наша організація, Маневицька організація ветеранів АТО, ми є юридичною особою, у нас є своя початка. Ми просимо певні кошти з районного бюджету, а сама робота, сама структура не зрозуміла область. Здається, це якась певна заказуха, певні якісь люди хочуть створити собі об'єднання для вирішення своїх особистих питань. Ми, наша спілка, ми думаємо, що атошнику з якогось села Волинської області краще не буде від того об'єднання. Наразі ціна питання, я так розумію, 300 тисяч гривень, які вже прийняті в обласному бюджеті на 2016 рік, і тому якоби боротьба йде за них. Хоча що на один рахунок бухгалтеру якомусь там з обласної ради перекидати кошти, що на 10 рахунків не знизить. Луцького району хтось є? Ми питаємося, і ми створили все-таки робочу групу, яка буде зараз з статутами працювати. Тобто закладені перші кирпичики для об'єднання в Волинській області. Районний вертикаль залишиться, тобто у них залишиться юридичний статус. А городським треба об'єднатися, і об'єднатися. Більшістю голосом ми об'єдналися.